Велика Британія прихистить 20 тисяч мігрантів із Сирії. Про це оголосив прем'єр-міністр Девід Кемерон. Приблизно стільки ж лише цими вихідними прибули до Німеччини. Біженців приймають Франція, Австрія і Данія. В Угорщині думають, як зупинити потік мігрантів. У Будапешті призупинили міжнародне залізничне сполучення. Біженці, окрім таборів, живуть просто біля вокзалу Келеті. Часом виникають сутички з поліцією. Більше як півтисячі мігрантів прокинулися просто неба біля угорсько-сербського кордону. Табори для біженців, які облаштувала угорська влада, переповнені. І новоприбулим доводиться ночувати в полі. Цієї ночі температура повітря в Угорщині не перевищувала 8 градусів. Нам дуже важко та холодно. Ми дуже стомилися. Ми просто хочемо прийняти душ і поспати, але не можемо. Нам кажуть, що відправлять до табору, але ми не знаємо, що на нас там чекає. І автобусів поки що немає. Прем'єр-міністр Угорщини відмовляється розглядати квоти на прийом мігрантів, поки не захищений зовнішній кордон ЄС. Саме для цього, каже, відгороджується парканом від Сербії. Далеко не всі мігранти, на думку Віктора Орбана, тікають від війни. Багато хто хоче кращого життя в Європі. А це не зовсім біженці, вважає Орбан. Поки Австралія та Німеччина чітко не скажуть, що більше не в змозі приймати мігрантів, ще мільйон біженців опиняться в Європі. Якщо ми не змінимо ставлення до цього питання і не припинимо їх приймати, вони й далі їхатимуть сюди, і ми не зможемо захистити свої кордони. Австрійська столиця тим часом вітає мігрантів солодощами та дитячими майданчиками. На залізничному вокзалі для них організували приймальний пункт зі шпиталем, їдальною та зоною для відпочинку. 300 біженців приїхали у понеділок до Данії. Ми маємо допомогти людям, які опинилися в скруті, і Данія зробить це. Наша країна має деякі винятки законодавства ЄС щодо внутрішньої політики. Але попри це, ми готові прийняти шукачів притулку в якості політичного жесту. Понад 20 тисяч лише цими вихідними прийняла Німеччина. Там розробляють план їх розселення, який передбачає збільшення кількості правоохоронців, мовні курси та програми адаптації. Німеччина відкрита для приймання біженців, але біженці можуть залишитися в будь-якій країні ЄС. Для цього повинні бути створені справедливі принципи розподілу та належні умови перебування біженців. Тому до 3 мільярдів євро, які федеральний уряд виділив раніше, ми оголошуємо про виділення ще 3 мільярдів євро на ці потреби. Разом із біженцями кордони Євросоюзу перетнули 4 тисячі бойовиків Ісламської держави. Таке пише британський таблоїд «Sunday Express». Джерела цього видання кажуть, це була спеціальна операція із перекидання бойовиків на територію ЄС. І вона вдалася. Андрій Городиський, Олександр Чернишук. Новини на Першому.